Петро Петрович. Знімати не треба. Не будемо, ми не знімаємо. Мені кажется, ці п'ять вони п***ять. Є наша система стара, вона прийшла з Радянського Союзу, з Радянського статуту. Рембати і реммайстерні, які десь в тилу, то стаціонарні, то провідні армії НАТО, Штати, вони використовують мобільні майстерні. Тобто я за те, що кожному підрозділу, в залежності від їх специфіки, тобто якщо це механізована артилерійська бригада або стрілецькі батальйони і так далі. Тобто їм можна підібрати якусь мобільну майстерню. Від пікапа, локер з конкретним оснащенням, до контейнерного оснащення. Тобто якщо це, наприклад, якийсь танковий батальйон, ну, вони знають, які їм задачі треба, які їм роботи виконувати, їм треба підібрати обладнання, інструмент для цього. Тобто я сподіваюся, що служби логістики Збройних сил, вони вже дійшли до того, що треба. Здається, трошки дійшли до цього. Да. Тобто шиномонтаж, вантажний, легковий, він потрібен в будь-якій частині. А якщо це артилерія, то може навіть на місці прямо під'їхали і зробили легкий ремонт. Тобто мобільні майстерні будь-якого виду, вони за ними майбутнє.